Президент підписав закон про можливість перекидання сил тероборони з зони бойових дій. Що означає цей закон, да? І як ви його трактуєте, як те, що дійсно потрібно було зробити? Звичайно. Чесно кажучи, для мене було швидше сюрпризом, що для цього був потрібний якийсь окремий закон. Наскільки я знаю з реальної практики, тероборону почали перекидати в зону бойових дій набагато раніше, ніж було підписано цей закон. Ну і це правильно. Що таке тероборона? Давайте беремо юридично. Тероборона – це один із родів військ Збройних сил України. Це от абсолютно в рівному статусі. В нас є сухопутні війська, в нас є десантно-штурмові війська, в нас є повітряні війська, військово-морські сили, сили спецоперацій і тероборона. Тобто це, ну, ми ж не задаємо питання, чи можна перекинути десантників з одного напрямку на інший. Ми не задаємо питання, чи можна повітряні війська перекинути з одного напрямку на інший. Абсолютно очевидно, що командувач ЗСУ повинен мати можливість оперувати всіма людьми, які наразі носять форму і мають зброю. Це звичайна військова необхідність. В тебе є, в ТРО записало 110 тисяч людей. От в тебе є 110 тисяч солдатів, і раптом виявляється, що через якісь бюрократичні нюанси ти не маєш права їх направляти туди, куди тобі зараз треба. Ну, камон. Це насправді це кумедна взагалі ситуація, добре, що її врегулювали. Тому що, ну, більш того, в реальному житті ніхто і так вже на це не вважав. ТРО воює на фронті вже 2 місяці. Просто законодавчу базу під це підвели, це нормально. Так, тобто просто привели законодавчу базу до реальної ситуації, яка вже і так є. Угу. Дивіться, хто прийшов воювати? Ви ж бачите, хто тоді був, хто зараз. Хто сьогодні прийшов воювати проти нас? Да? У вас, як у ветерана, цей образ точно вже в голові склався. Чому ці люди не тільки мародерствують, да? Чому вони такі жорстокі, чому вони вбивають дітей, чому вони несуть з собою просто насильство, як знам'я, те, що називається. От вони... В них є щось таке, що робить їх... Знаєте, є речі, які можна знати, але важко збагнути. І от рівень їхнього насильства, навіть для мене він досі, ну от, це щось, що важко прийняти і зрозуміти. Тобто, да, я це знаю як факт, от я, відповідно, там, будую свою поведінку, виходячи з цього факту. Але прийняти, ну, до кінця зрозуміти, чому вони аж настільки такі, чому вони аж настільки від нас відрізняються, мені це, звичайно, дуже важко. Тому що, ну і до речі, в 14-му вони аж так не виглядали, все ж таки. Як би то не було, але в 14-му все ж таки, барахло вони мародерили, ну але давайте будемо відвертими, випадки мародерства саме речового були і на нашій стороні. Мені особисто доводилось навіть припиняти деякі такі речі, як командиру підрозділа. Тобто, ну, спокуса поживити з чужим, вона виникає на будь-якій війні. От ти людина зі зброєю, тут поруч там купа того, чого в тебе нема, от ти можеш зі зброєю забрати все, що тобі треба. Така спокуса виникає завжди, і далі тільки питання, як командування до цього ставиться. В нас командування ставилось категорично негативно, тому це були саме винятки, якими як могли присікали, але спроби все одно траплялись постійно. Давайте будемо чесними. Всі 8 років АТО, давайте запитаємо знову на новій пошті, скільки посилочок звідти йшло. От. Але все одно, все ж таки з цим боролись. В них навпаки, в них командування не тільки з цим не бореться, а таке враження, що вони навпаки це заохочують, що їм фактично офіційно дозволено це. От в цьому велика різниця. Тобто їм офіційно дозволено грабувати і мародерити. Це, знаєте, вони просто живуть в іншому часі. От товариш Путін так і зумів взагалі повернути годинник назад. Притом він повернувся навіть не тільки там до його улюблених часів Радянського Союзу. Ну, коли до речі, мародерство було взагалі абсолютно легалізованою практикою. Згадайте, скільки трофеїв, ну давайте, знову ж таки, відверто. В більшості із нас дідусі воювали в Червоній армії. За винятками, можливо, частини людей Західної України. От, всі, хто з Східної і Центральної, в нас дідусі були в радянській армії, в Червоній. Так згадайте, скільки трофеїв дідусі попривозили з окупованих Німеччини, Австрії. Мої обидва. Один привіз орден Червоного Красного Прапору і більше нічого. Тільки портки якісь, знаєте, свої солдатські. І другі. Ні, ну портки. Моя мама в школу ходила в платі Червоного Прапора. Я бачила в домі свого приятеля посуду з німецькими хрестами від дідуся. Це я бачила.
А мої не привезли нічого. Були і малі трофеї, які, власне, привозили от рядові офіцери, скажімо, радянські. А були вагони трофеїв, які везли радянські маршали. От, це пожуркове. Да, так, це просто зашкалювало взагалі. Уявляєте, ешелон награбованого баракла. Але здається, що Путін відійшов на справу в історії. І в нього була справа кримінальна, ви ж знаєте про цю тему, але потім все зам'яли. Добре, Так от Путін відійшов ще далі. Мені зараз пригадується, як тоді ще не імператор, а перший консул Наполеон Бонапарт спонукав своїх солдатів до важелезного такого рейду через Альпи. Він їм казав, що солдати, ви голодні, роздягнуті та босі. Отам за Альпами лежить сита Італія. Прийдіть і візьміть все, що вам сподобається. І армія пішла на такий заклик. От таке враження, що російська армія зараз саме воює, саме на заклик грабувати. В них немає іншої сильної мотивації. І відповідно грабунок. Але це про грабунок речей. А от що стосується таких масових, абсолютно абсолютно страшних, абсолютно немотивованих вбивств цивільного населення, то все ж таки в 14-му вони цим не відрізнялися. Все ж таки от цього в 14-му принаймні масово ще не було. І ті самі буряти, про яких ми зараз говоримо, як про катів Київщини, от тоді вони там з Донецьку постили, з побитого війною, саме без світла, без води на той момент Донецька, вони постили фоточки в соцмережах на тему «Подивіться, яке місто, як класно люди живуть». І ми тоді розуміли, а в чому ж вони живуть в мирному житті. Тобто, якщо навіть розбитий війною Донецьк, їм здавався таким, знаєте, європейським крутим містом. Але все ж таки тоді це не переходило в таку саме тупу лють та ненависть до цивільного населення. Фронт. Політика. Економіка. Життя. Найголовніші новини та гострі теми тижня. Щонеділі 20.30. Ютуб-канал «Україна-24». Yeah.